терплячий дуже. Це толока, мабуть, нас так привчила. Спалить сусід хату, так ми глини накопаємо, толоку зберемо, хай знову палить, так? Коли ж у нього сірники закінчаться? Що вам треба від моєї хати? А не могли б ви обращатися к нам на человеческом языке? Як тебе вбивати, Іван? Як не лютіше, босий.